Минулого тижня ми розповідали про ситуацію, що склалася навколо появи ще однієї мережі супермаркетів в Мукачеві. Нагадаємо, торговий комплекс ЦУМ, центр міста. Тут мав би розміститися один супермаркетів відомої мережі, що працює на території всієї України. Відома конкурентними цінами та якістю обслуговування клієнтів, а також високим рівнем продукції. Аби новий супермаркет запрацював, потрібно було збільшити потужності електричних мереж. Для цього варто було провести земляні роботи на площі Федорова між приміщенням 20-ї школи та корпусом МДУ. Практично всі відповідні інстанції надали дозволи електромережі, Закарпатгаз, поліція, водоканал, ДСНС. Всі необхідні документи зареєстрували у ЦНАПі ще в середині вересня. Натомість у міськвиконкомі терміново засідає комісія і з'являється його рішення від 9 жовтня під номером 305 про тимчасову заборону видачі дозволів на проведення земляних робіт на території міста Мукачева. Звичайно, що до 1 листопада необхідні документи, які чекали на підпис з вересня, увагу чиновники не звернули. Тепер мінімум до 1 квітня ні про які роботи, а відповідно і про появу нових супермаркетів в місті, говорити не доводиться. Всім відомо, що в Мукачеві діє одна мережа супермаркетів. Можливо, таким чином мукачевців хочуть вберегти від непомірно високих цін маркетів-конкурентів. Ми вирішили провести експеримент у трьох супермаркетах Ужгорода, оскільки на Закарпатті саме в цьому місті найбільша їхня кількість, та в єдиній мукачівській мережі Сільверленд, оскільки інших сюди, як відомо, не допускають. У порядку експерименту ми вирішили закупити однакові продукти тих самих торгових марок, аби порівняти ціни. Отже, в першу чергу хотілося б наголосити, що подальша інформація лунатиме не на правах реклами. Сюжет готується виключно у тому ракурсі, щоб порівняти ціни в ужгородських супермаркетах та мукачівських. Отже, в Ужгороді ми відвідали три супермаркети – це «Дастор», це «Вопак» та «Сільпо». В Мукачеві, відповідно, один є супермаркет «Сільверленд» і відвідали ми його у цьому місті. На рахунок торгових марок також варто наголосити, що інформація не на правах реклами. Отже, у кожному з чотирьох чеків у нас є 11 позицій продуктів першої необхідності. Це молоко, це сметана, борошно, макаронні вироби, цукор, рис, яйця, олія, гречка, оселедець та масло. І, напевно, варто зупинитися на кожному чекові окремо. Суми вказані з вартістю пакета. Отже, в супермаркеті «Дастор» загальна сума в чеку становить 266 гривень 13 копійок. В супермаркеті «Вопак» за ті ж товари ми заплатили 284 гривні 39 копійок. У «Сільпо» – 261 гривню 48 копійок. І в супермаркеті «Сільверленд» ми заплатили за той же товар 304 гривні 10 копійок. В порівнянні з супермаркетом «Вопак» практично 20 гривень, але ця різниця є. А якщо порівнювати із супермаркетом «Сільпо», то різниця практично 40 гривень на 11 продуктах. В середньому виходить, що ціни в супермаркетах Мукачева вищі на 11%, ніж в Ужгороді. У супермаркеті «Дастор» на 12% ціни нижчі, ніж у нашому супермаркеті «Сільверленд». В супермаркеті «Сільпо» іще нижчі ціни, тобто різниця склала 14%. Десь менша різниця склала у супермаркеті «Вопак», це десь біля 6,5%. Так як я вже наголошував, це в середньому 11%. Ну і далі наводимо дані лише по двом супермаркетам мережі «Сільверленд», що знаходяться у Мукачеві. Незабаром буде нагадати, що володіє ними сім'я Віктора Балоги. Згідно контрольних закупок, які здійснили журналісти М-студіо, то у мережі «Сільверленд» одні й ті ж товари на 6,5% дорожчі, ніж у мережі «Вопак». На 12,5% дорожчі, ніж у «Дасторі». І на 14% дорожчі товари у мукачівському «Сільверленді», аніж у «Сільпо». Нагадаю, це сума одного чека і у переліку лише 11 продуктів не середньої, а то й низької ціни. Проте навіть на основі цих даних приблизні підрахунки наступні. В місті Мукачево місячний валовий дохід складає біля 48 мільйонів. Якщо брати 11%, це складає біля 5,2 мільйона гривень.
в місяць. 5,2 мільйони гривень наші мешканці в місяць переплачують за товари першої необхідності. Ви можете собі зрівняти, яка це немала цифра. Якщо брати за рік, то ви можете просто умножити на 12, у вас вийде 63,3 мільйона. 63,3 мільйона ми фактично переплачуємо, коли купуємо хліб, коли купуємо крупи, коли купуємо муку, коли купуємо олію і так далі, і так далі. Середньостатистичний валовий дохід мережі Сільверленд лише в Мукачеві, а це два супермаркети за місяць складає близько 48 мільйонів. Нагадаю, що ціни в супермаркетах Ужгорода в середньому нижчі на 11%. Порівнюючи вартість контрольних закупок, виходить, що за один місяць мукачевці переплачують на 11% більше, ніж ужгородці. За нескладними підрахунками виходить сума на близько 5 мільйонів 280 тисяч більше, ніж в Ужгороді. За рік це 63 мільйони 300 тисяч гривень. Проте, хто є власником мережі Сільверленд, відомо всім, це родина Мукачівського міського голови. Тож, очевидно, і варто робити висновки, куди йдуть переплати. Нескладно й порахувати, який дохід лише з переплат з кишень мукачівців отримує родина мера за 5 років каденції. Виходить близько 317 мільйонів гривень. Сума, м'яко кажучи, вражає. І ми розуміємо, от частково, чому сьогодні невигідно нашій владі запускати сюди і тих же супермаркетів, які знаходяться в місті Ужгороді, і інших, які можуть у конкурентному середовищі складати конкуренцію цій мережі супермаркету, яка сьогодні працює в місті Мукачево, а тим самим знищувати ціни. Я думаю, що тільки на конкуренції і люди будуть, мешканці наші покупці будуть вигравати. Тож виходить, що для мукачівців влада насправді дорога, але не в переносному, а в прямому сенсі. Обходиться своїм виборцям дорогою ціною.